Російські бомби впали на Сирію. Москва офіційно почала бомбардування у цій країні. Не минуло і 6 годин після згоди федеральних зборів на використання російської армії за кордоном, як фронтові бомбардувальники Су-24 ВПС Росії завдали потужного авіаудару неподалік міста Хомск. На відео, яке розійшлося у мережі, яке нібито зафіксувало авіаудар, за словами правозахисників, ракети громили житлові квартали. Підтверджується загибель близько 30 людей, майже половина з них – діти. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Росія почала бомбардування Сирії. Вношу пропозицію о согласии на использование контингента вооруженных сил Российской Федерации за пределами территории Российской Федерации. Москва офіційно вступила у війну за режим Асада. Паперовий мир. Отвод на расстояние 15 кілометрів від лінії соприкосновення танків, артилерійських орудий калібром до 100 мм. У Мінську домовились про відведення зброї калібром менше 100 мм. Більше 100 гадять по українцях і досі. Мінус кілька процентів. Спеціальне мито – це не є великі суми, якщо брати від вартості автомобіля. Спецмити на іноземні авто зняли, але машини дешевшати не обіцяють. Чіткий розрахунок Путіна напередодні зустрічі нормандської четвірки в Парижі. Так, оглядачі вже охрестили свіжі мінські домовленості. Там учора ввечері домовились відвести з лінії зіткнення на Донбасі зброю калібром до 100 мм. Очікує, що вже завтра документ можуть підписати ватажки самопроголошених ЛНР та ДНР. Як далеко від домовленості про мир до справжнього миру на сході України? Дмитро Фурдак. Уперше за багато місяців представники України, ОБСЄ та Росії виходять до журналістів разом і в гуморі. Почти як по Леніну свершилось сьогодні. Після довгого перерыва вийти к пресі. Такої можливості у нас довго не було. Боялись приходити. Основні пункти підписаної угоди зачитує спецпредставник голови ОБСЄ. Дане доповнення предусматриває відвід на розстояння 15 кілометрів від лінії соприкосновення танків, артилерійських орудий калібром до 100 мм, а також мінометів калібром до 120 мм включительно. Отвод будет осуществляться в два этапа. Первый этап начнется через два дня после полного прекращения огня. Хто має визначати мить повного припинення вогню і дати відлік двом дням до відведення зброї, не уточнюють. Спочатку протягом 15 днів мають відвести танки, артилерії та міномети. Решту озброєнь – на другому етапі. Представників самопроголошених республік на переговорах не було. На цьому документі немає двох підписів – господина Захарченка і господина Плотницького. Значить, є завірення противоположної сторони, що ці документи через ОБСЄ будуть підписані где-то в четвер, так, до четверга. На передовій наші військові лише чули про переговори у Мінську. Там кажуть, готові виконувати будь-які законні накази. Водночас вояки зізнаються, побоюються відводити артилерію менше 100 мм, бо в разі ворожого обстрілу їхні позиції будуть оголеними. Не хотілося б, звісно, щоб відводили артилерію тут. Неспокійно, і вони цим скористуються. Чого воно не дасть, тому що вони передислоцируються з другої сторони, вони не відводять техніку. Ну, але все одно, то не буде таких обстрілів, можливо? Так? Ну, обстрілів дуже поменшало, так. Провокують, але ж поменшало дуже. По нашому опиту, я думаю, що віддільні будуть придати, які курируються Росією, а незаконні, які нікому не починають, такі як козачки, ці, вони не будуть придатися. Вони будуть провоцирувати нас на ответний огонь. Стратегічним ходом Путіна напередодні зустрічі в Парижі називає домовленості в Мінську український дипломат Богдан Яременко. Путін володіє необхідними навичками поведінки і вміє бути адекватним навіть тоді, коли проводить абсолютно неадекватну, цинічно, я б сказав би, людиноненависницьку політику. Весь світ і наші вороги, Росія, і наші друзі наполягають на тому, що Україна має виконати мінські домовленості, які для неї дуже невигідні. Слова російського представника у тристоронній групі не прямо підтверджують припущення Яременка. Большая работа у нас еще впереди. Но важно то, что мы сделали, то, что достигнуто сегодня, накануне саммита лидеров нормандской четверки.
З передової тим часом надходять тривожні новини. Бойовики поновили обстріли із забороненої зброї. За даними штабу АТО, минулої ночі терористи понад 2 години гатили по опорному пункту українських військових, зокрема із давно забороненого 120-міліметрового міномета. Дмитро Фордак, Іван Гребенюк, Олександр Загородний та Маргарита Ситник. Спецкор 2+2. Бойовики поновили обстріли із забороненої зброї. За даними штабу АТО, вночі терористи понад 2 години гатили по опорному пункту українських військових у районі Красногорівки. Били з БМП, кулеметів, застосовували із забороненими мінськими домовленостями 120-міліметровий міномет. Наші військові відстрілювались лише зі стрілецької зброї, кажуть у штабі. У цьому ж секторі біля Лозового противник відкривав вогонь з великокаліберного кулемета, а біля селища Зайцеве минулої доби відбулося бойове зіткнення сил АТО з ворожою ДРГ. Загін противника диверсантів намагався просочитись крізь українську лінію оборони, але був змушений відступити. Втрат серед наших воїнів немає. Незважаючи на режим тиші, противник, як і раніше, тримає на передньому краї значні сили, в тому числі і важке озброєння, що суперечить вимогам мінських домовленостей. І знову невтішні новини з фронту. 2 бійців 17-го батальйону, який тримає оборону поблизу Горлівки, доставили сьогодні до Харківської лікарні. Вони підірвалися на фугасі, врятували життя вояків диво і робота медиків, як військових, так і волонтерів. Матеріал Олександра Загородного. Швидка допомога мчить з самісінької передової. Поранених 2. Компресійний перелом хребта, вивихи, рвані рани. Ще пощастило, підбадьорюють бійців медики і показують фото. Ось це все, що залишилося від їхнього зіла. Фугас вибухнув під заднім колесом. Мене прикидало під машиною. Це його викинуло десь за 8 метрів Відька. О. Руслан ще з кабіни на силу виліз, то йому пущі нічого немає. Вітьок лежить і не рухається. Перелом хребта – серйозна травма, але лікарі обіцяють – ходити буде. Я не пам'ятаю нічого. Оце вибух і все, більше нічого. Ледь дотягується до кишені. Лівою рукою Юра все-таки намагається підкурити цигарку. Дайте це куриво, скільки вже можна? Вже з побитими руками ще курити? То ми вже що? Не курили цілу дорогу. Ще кілька хвилин і поранених перевантажують в іншу автівку, яка повезе їх до Харкова, у стаціонар. Тим часом військова швидка повертається на передову. Там щохвилини може статися нова біда. Добре, хоч на фронті з'явилися досвідчені військові медики, а ще серйозно допомагають волонтери, каже командир 57-ї бригади. Він не може натішитися медичним корпусом, який розгорнув у нього повноцінний госпіталь. Є саме можливості у цього госпіталя провести елементарні тести і елементарну стабілізацію стану здоров'я перед евакуацією, вже на інший етап евакуації, то є дуже до самого допомагає. Виїжджаємо у бік тієї ж Горлівки. У лісопосадці замаскований автобус. Незвичний автобус. Неймовірно, але це повноцінна операційна з усім необхідним обладнанням на колесах. Але дивина в іншому. Знаходиться вона буквально на передовій, до лінії зіткнення з ворогом, звідси кілька кілометрів. Завдання Катерини – зупинити кровотечу, стабілізувати стан пораненого і відправити його у тил. Під час затища медики лікують місцеве населення. Звісно, безкоштовно. І їздимо, що обслужуємо село Курдюмовку, Зайцево, тобто ми це все вписуємо сюди. Ну що основному? От давайте зупинимося на цій сторінці. Отлично, стрінічку відкрили. От був у нас боєць Максим з блокпоста, у нього була огнестрільна рана в ладоні. Да. Тобто ми промивали рану, зашивали, ставили дренажі. Останнім часом у районі села Зайцеве значно активізувалися диверсійні групи противника. Вони намагаються мінувати шляхи, обстрілювати колони, тому медики побоюються, що роботи у них знову побільшає. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2. Російські сушки та міги бомбардують Сирію. Чинний президент Башар Асад звернувся до Москви з проханням про військову допомогу. Верхня палата федеральних зборів Росії не забарилась і дозволила використовувати свої війська за кордоном, а саме в Сирії. Голосування відбувалось у закритому режимі. Востаннє Рада Федерації дозволяла Путіну використовувати російські війська торік у березні, коли Москва вторглася в Крим. Уже через 6 годин після благословення Думою фронтові бомбардувальники ВПС Росії вдарили по позиціях. Росіяни твердять, бойовиків ІДІЛ, світові ЗМІ кажуть по повстанцях, найзапекліших ворогах Асада. Річ йде тільки про те, щоб помочь стабілізувати общественно-політичну ситуацію. 1 березня 2014 Рада Федерації дозволяє Путіну ввести війська до України. Не минає 2 років, як йому знову потрібен дозвіл на війну за кордоном. Вношу пропозицію о согласии
на использование контингента вооруженных сил Российской Федерации за пределами территории Російської Федерації. Голосування закрите, але утримуватися чи заперечувати нікому. Усі 162 сенатори за. Іванов обіцяє, воюватимуть тільки контрактники і добровольці, і тільки в повітрі. Річ іде виключно об операції воєнно-воздушних сил Російської Федерації. Як уже говорив наш президент, використання вооружених сил на сухопутному театрі воєнних дій ісключено. Світові інформаційні агенції згадують навчання тиждень тому під Оренбургом, найбільше цього року. Стріляють за сценарієм по колонам бойовиків та пунктам управління, зрівнюють споруди з землею, так само як мішень під сирійським містом Хомс. Отримавши формальний дозвіл, вже за кілька годин Росія завдає першого авіаудару по сирійській землі, начебто неподалік міста Хомс, де на останніх картах немає бойовиків Ісламської держави, лише повстанські сили, яких підтримують американці. А от Росія навпаки. Це кадри з Тель-Біси, північного передмістя Хомса. Місцеві активісти стверджують, під час удару загинуло 15 людей. Численні записи в соціальних мережах винуватять в ньому саме Росію, а не авіацію Асада. Але поки що жодних офіційних підтверджень немає. Перед авіаударом тризірковий російський генерал говорив з американським аташе в Багдаді і просив негайно покинути повітряний простір Сирії. І американські літаки, і сили антитерористичної коаліції. Сполучені Штати відмовились. Слідом за ними проігнорували вимогу і Саудівська Аравія. Яна Слезарчук, Спецкор, 2 плюс 2. Три десятки загиблих, усі мирні жителі і половина – діти. Це лише офіційна інформація. Такі наслідки першого авіаудару російських бомбардувальників по сирійському місту Хомс. Пізніше з'явилася інформація, що під авіаудари потрапили ще дві провінції – Латакія та Хама. Російські керманичі кажуть, вели вогонь виключно по позиціях ІДІЛу. Путін запевняє, жодних операцій наземних проводити не збирається, тільки у повітрі. Проте російські експерти у правдивості слів свого президента сумніваються і припускають, що сирійська авантюра може перетворитись для Росії на новий Афганістан. Якщо наші стратеги полагають, що вони от войдуть дуже обмежено в Сирію і будуть участвувати тільки, допустим, в воздушних нальотах, но не в наземній операції, зовсім не факт, що це так буде. Можна привести кілька прикладів. Допустим, наша воєнно-воздушна база атакована на землі. Значить, її потрібно захищати, ми автоматично втягнуті в наземну операцію. Понад 20 мільйонів доларів військової допомоги отримає Україна від США. Про це йдеться у меморандумі Білого Дому, який напередодні підписав президент Барак Обама. Кошти підуть на військову освіту та нелетальну зброю. З них 1,5 мільйона на постачання обладнання. Це нові контрбатарейні радари Q-36. За словами американського посла в Україні, РЛС стане на озброєнні української армії до кінця осені. Q-36 – це пересувні радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби. Їх основне призначення – виявлення та відстеження пострілів артилерії і ракетних пусків противника. Завдяки таким радарам українські війська зможуть із блискавичною точністю завдати удару у відповідь. Одна така установка може відслідковувати одночасно 99 цілей. Причому ракети вона бачить на відстані 24 кілометрів, а артилерійські та мінометні розрахунки – за 18 кілометрів. 15 пострілів у Яблучко на відстані 915 метрів. Українець став найкращим у Європі стрільцем у F-класі на точній стрільбі на великій відстані. Зі змагань, що відбулись у англійському біслі, з перемоги повернувся Євген Щербаков. Він обійшов найсильніших спортсменів у цій дисципліні – англійців, німців, італійців. У командному ж заліку українці посіли четверту сходинку. У тирі за найкращим стрільцем Європи спостерігала Ольга Максимова. Євген Щербаков – абсолютний чемпіон Європи зі спортивної стрільби F-класу. На змаганнях у Великобританії він обійшов асів цієї дисципліни – англійців. При цьому, що він, на відміну від конкурентів, не професійний спортсмен, а бізнесмен, який має бажання та можливості займатися доволі дорогим видом спорту, як і решта команди. Україну на точній стрільбі на далекій відстані представляють любителі. Мішень, там круг, да, зачетна зона 26 см, одна углова минута. І нам треба туди попасти 15 разів підряд. При цьому, що дистанція, з якої цілять спортсмени – 915 метрів. Надточна стрільба – це високотехнологічний спорт. Аби куля натівського 308-го калібру з такої дистанції точно уразила мішень, необхідно прирахувати балістику, врахувати погодні примхи та тренуватись постійно. Бо за два тижні, каже Євген, навіть професійний стрілець втрачає моторику і помиляється.
члены сборной там, США, сборной Канады, они тренируются два раза в неделю. Целый день. А нормально считается тренировка, когда там 60, там, 70, 80 выстрелов в день. Не больше, потому что потом усталость наступает и уже стрелять нельзя. Чималу роль у результаті відіграє і боєприпас. Їх спортсмени виготовляють самі, але модифікувати прийнятий стандарт у F-класі заборонено. Вона має бути просто одна дірка здесь. Це просто... Как бы у меня здесь боеприпас не очень качественный, это отбраковка от моих спортивных патронов. То есть то, что не пошло у меня в зачетную серию. Поэтому вот они летают вот так. Друга половина справи – технологічна зброя. Винтівку Євгена, як і його колег по команді, виготовляють в Україні. Деякі комплектуючі завезені з-за кордону, але і їх підганяють. Виготовлення такої зброї фахівці порівнюють з ювелірною справою. Майже увесь процес вручну. Дерев'яна частина, лежа. Она очень отличается. Подгоняется под анатомические особенности каждого стрелка. Ствол, затворная группа, они, в общем-то, скажем так, доводятся на станках, но тоже очень точно, с минимальными допусками. Надточна спортивна стрельба дуже близька до снайпингу. Своїми знаннями на волонтерських засадах Євген ділився з бійцями АТО. Рівень підготовки військових снайперів вразив. Снайперами назначались люди, просто от попався якийсь боєць, на тебе там СВД, ти тепер снайпер. То есть это были мобилизованные люди, которые, ну, совершенно с другими вузами, там, военно-учетными специальностями. То есть это был бардак был неимоверный. При цьому Євген запевняє, в Україні є справжні монстри снайпінгу. Нашу школу він вважає найкращою хоча б серед країн СНД. Тому вчителі-волонтери і влаштовують для бійців свої курси, хоч і наполягають. Цим Збройні сили повинні займатися централізовано та на спеціальних снайперських полігонах. На це немає грошей, та й після високоякісної підготовки із сучасною снайперською гвинтівкою бійцям на фронті все одно часто видають допотопні мосінки. Ольга Максимова, Андрій Сокоренко, Спецкор, 2+2. Урядову нагороду на благодійність. Доцент кафедри фінансів Дніпропетровського аграрно-економічного університету Роман Безус. Усю премію за наукові досягнення віддав українській армії. Вченого за низку наукових робіт про можливості розвитку органічного землеробства в Україні Кабінет міністрів нагородив медаллю, до якої додавалась сума у 200 неоподаткованих мінімумів. 5 тисяч гривень вчений перерахував військовим. Для нього це вже не вперше. Роман Безус та його колеги від початку воєнних дій на Сході постійно перераховують на потреби військових частину своїх зарплат. Частину передав вдові загиблого бійця. Мене вразила історія, коли полковник у відставці української армії, який мав значні бойові заслуги, просто загинув як рядовий. Частину передав хлопцям на придбання амуніції, а частину передав медичному корпусу для придбання ліків. Кишенькові гроші на армію у Миколаєві. Школярі-шестикласники зібрали понад 20 тисяч гривень, щоб капітально відремонтувати БТР для морських піхотинців. До ремонту машина була більше схожа на брухт. Але вже за кілька днів полагоджений панцерник вийде на передову, а школярі вже думають, як надалі допомагатимуть морським піхотинцям. Це БТР іще два місяці тому взагалі не їздив. Тепер газує не гірше за новий. Кошти на ремонт техніки збирали шестикласники, віддавали кишенькові, просили у батьків. Тепер борти прикрашають оберегами, аби берегли від ворога машину та екіпаж. Я хочу дуже їх підтримати, щоб вони виграли, щоб ніхто на цій війні не вмирав, щоб всі були живими, щоб все у них було добре. Я віжу флаг України на БТР, тому що я хочу, щоб ми всі, діти і дорослі, жили над мирним небом. Владислав з усіх віддав чи не найбільше. Усе, що збирав на новенький айфон. Батько пріоритетами сина пишається. Я віддав свої гроші, які я збирав на свою мрію. Я назбирав $300, тому що я вирішив, що треба підтримати свою країну. Дуже горжусь. І чому? Тому що мій син пожертвував всім, що всіми своїми збереженнями. Діти зібрали понад 20 тисяч гривень. Іще 7, аби провести необхідні роботи, доклали волонтери. До ремонту машина була цілковитим брухтом. Її повернули Україні з Криму. Окупанти навмисно понівечили все, що могли, розповідає командир. І пісок в баках був, і пісок в масляній системі. Тобто багато недоліків. Електропроводка просто сокирою розрубана. Дуже багато, відкручується свічка запалювання з двигуна, кидається туди гаєчка, болтик і все. Роботи безкоштовно виконали на одному з підприємств. Нас сильно грело серце нам, то, що це діти збирали гроші. Капітальний ремонт двох двигателів, електропроводка, ходова частина. Все повністю замінено, все нове стоїть. Тепер авто не підведе, переконані і військові, і діти.
Мирного неба над головою, чесне слово. Дякую. Вам велике дякую, дійсно. Україна. Машину лишилось лише пофарбувати, і найближчими днями вона поїде в АТО. І з такими оберегами певні військові, і з нею там нічого не трапиться. Ольга Старощук, Ігор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2. Вони зняли з форми всі нагороди, ордени та відзнаки учасників АТО, допоки не отримують визнання всі справжні герої. У Чернігові урочисто зустріли бійців 41-го мотопіхотного батальйону, яких мобілізував до війська рік тому. Воїни готуються повернутися до цивільного життя і обіцяють горою стояти один за одного. Студенти несуть бійцям троянди, а потім усі разом співають гімн України. На демобілізацію Чернігів повернулися бійці 41-го батальйону. Дуже переживаємо за хлопців, подумки ми ще там. Так що ви не дивіться, що ми трошки такі задавлені. Мінометник Андрій Ковальчук, згадуючи про рік на фронті, мріє про мир. Він уже збирається повернутися до колишньої роботи. Каже, поліграфія якось ближче до душі. Ті, хто навпроти, вони вже не хочуть воювати. Якщо не буде ніяких наказів і провокацій з Москви, то, по крайній мірі, та лінія, яка зараз витримується, тими сепаратистами, хто з тої сторони, воно їх поки що влаштовує. Волонтери дуже швидко розшукали для бійців автобус, який забрав їх просто з передової. Тепер обіцяють оточити їх турботою у перші тижні нового для них цивільного життя. Люди, прості люди міста Чернігова, бачите бійця в формі? Улыбайтесь, спросите у него, как дела там. Просто скажите ему слава Украине. Подарите ему улыбку, чтобы он понял, что ну вот он идет, он какой-то немножко необыкновенный, но не такой простой, как все. Это для них очень важно. Бородатого Юрія Галату, який щойно повернувся додому, побратими прозвали бабусею. За те, що був похожий на коректировщика ще в учебці, і назвали бабушкою тому. Ну, бабушка Сонях там їсть і коректирує артилерію. Його, як справжнього батька, слухався увесь звод, молоді та старі. Мусили, адже 41-й батальйон, як і решта підрозділів тероборони, сформували непрофесійні військові. Вони всі вчилися воювати вже в бою. Ви водій, а ви хто? Грузчик, водій. Охоронець, так? А ви хто? Колгоспник. Колгоспник? А ви хто? Будівельник. Жодного разу бійці 41-го самовільно не залишали позицій. І тут у цивільному житті обіцяють стояти горою один за одного. Усі побратими вирішили зняти з форми нагороди та відзнаки АТО. Нам за Дебальцево нікому практично нагород не було. Хай генерали, хай полковники знімають нагороди, поки вони достойно хлопців наших не нагородять і всім не повернуть те, що країна повинна повернути хлопцям, ми нагород носити не будемо принципово. Повернути нагороди на груди обіцяють також разом, усім складом 41-го батальйону. Але Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+2. Мікроавтобус нашпигований зброєю затримали на в'їзді до Дніпропетровська. Його наздогнав патруль, коли водій намагався сільськими дорогами об'їхати блокпост. 29-річний чоловік за кермом помітно нервувався, кажуть правоохоронці. Причину швидко знайшли у багажнику буса. Два автомати Калашникова, понад 1000 патронів до них, а також гранатомети та гранати різних видів. Усе готове до використання. Водій розповів міліції, що весь цей арсенал знайшов і їхав його ховати. Я вез захоранювати оружие. Я знайшов схрон ще більше полгода назад. Чий-то, чужий схрон. На заброшених дачах. Тому що хотів оставити це, скажімо так, на чорний день. Запобіжний захід Сергію Калиновському обрав Печерський суд. Наступні два місяці він проведе за ґратами. Затриманого правоохоронці шукали 8 років. Його випадково виявила поліція Києва. Прокуратура оголосила підозру у скоєнні злочину. Зараз колишній пасинок олігарха Дмитра Фірташа перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Калиновському інкримінують порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті кількох осіб. ДТП сталося ще у 2007 році. Внаслідок пригоди загинуло двоє людей. Калиновський тоді зумів сховатися та уникнути суду. З того часу він був оголошений навіть у міжнародний розшук по лінії Інтерполу. Стаття, за якою його обвинувачують, передбачає від 5 до 10 років за ґратами. Спецмиту для імпортних автомобілів від сьогодні платити не потрібно. Україна виконала рекомендації СОТи і прибрала додаткові податки для іномарок, якими до сьогодні обкладалися автомобілі. З 1,5-літровими двигунами вони були на рівні 2,1%, а із двигунами до 2,2 літри – на рівні 4,3%. Але особливо радіти автолюбителям навряд чи доведеться, оскільки значною мірою вони не здешевшають. Усі інші податки, якими обкладаються іномарки після перетину українського кордону, так само вилються у щонайменше 50% від вартості автомобіля. Це і візне мито, 10%, 5% імпортний збір,
20 ПДВ, а також акцизний збір, який не має фіксованої ціни і залежить від віку автомобіля і від типу двигуна. Наприклад, для найрозповсюдженіших в Україні дволітрових двигунів до перерахованих вище мит іще потрібно плюсувати 520 євро, якщо авто нове, більше 3000 євро, якщо воно до 5 років, та майже 5000 євро, якщо машині понад 5 років. Тому не лише нові, а й вживані авто, незважаючи на відміну спецмита, сьогодні так само невигідно приганяти в Україну. Для порівняння, BMW 98-го року в Німеччині можна придбати усього за 350 євро. Та ще й з торгом, а при розмитненні ця сума буде вже майже 6 тисяч євро. Шкода Октавія 2004 року із популярним турбодизельним двигуном у Берліні продається за 2290 євро. В Україні вона коштуватиме вже 8 тисяч. Новіші автомобілі за європейською ціною 10-12 тисяч. При розмитненні в Україні автовласнику обійдуться більше, ніж у 20 тисяч. Якщо брати взагалі про суми, то спеціальне мито – це не є великі суми, якщо брати від вартості автомобіля. Ми не бачимо великої загрози для національної індустрії, тому що ставка мита ввізного у нас 10%, плюс у нас зараз діє все-таки додатковий імпортний збір, який є 5%, плюс додатково справляється акцизний збір, це стандартний, і ПДВ 20%. Ловись, рибко, велика і маленька, але за гроші. Що більша рибка, то вища її ціна. Чиновники Держрибагентства закинули вудочки, ініціюють повністю платну риболовлю для любителів на державних водоймах, бо на орендованих і так деруть утридорога. Чиновники кивають на міжнародний досвід, мовляв, у Європі за рибку платять усі. Тож і українцям треба прищеплювати європейські цінності, вкотре випотрошивши і їхній гаманець. Чи клюнуть вітчизняні риболови на нову цікаву пропозицію держави, дізнавався Стас Фещенко. Леонід з Сергієм витратили кілька сотень гривень на снасті, наживку і навіть щоб приїхати на берег Дніпра. 5 годин рибалять і тільки 200 грамів бичків. На що ловите? На опариша. А ось і компенсація за терпіння. Плотва 100-грамова. Це 5 годин і перша велика риба? Ні, це третя риба. Аж раптом рибалки дізнаються, що Державна агенція рибного господарства ось таке хобі хоче зробити для українців платним. Береш вудки, квитанцію з банку і на берег із чистим сумлінням. Перша реакція. Це маразм. Маразм. Голова Держрибагенції показує старезні катери, на яких інспектори ганяються за браконьєрами. Та головне, каже, не жалюгідний матеріальний стан його відомства, а те, що риба в річках зникає. Посилається на досвід Європи. Каже, там навіть з дрібних аматорів беруть платню. Потім за ці гроші відновлюють популяцію риби. І всі задоволені. Щоправда, в Україні навіть механізму сплати ще не придумали. Чому в Європі любителі сплачують за любительську рибалку? Тому що вони розуміють, що ці кошти попадають прямо на зариблення цих водойм. А в Європі є різні досвід. Це і сплата через смс-повідомлення, і, наприклад, там в Австрії, я знаю, що купують на будь-якій заправці, купують відповідний дозвіл і ліцензії. У рибалок-любителів свої погляди на термін зариблення. Зариблення Дніпра – це, мабуть, те ж саме, що загрибіти грибами ліс. Риба сама по собі, вона може відновити свою кількість в тому разі, якщо її, по-перше, не будуть варварські браконьєрськими способами ловити. Українська громада рибалок тим часом вивчає питання. Це вони подали ідею, але готові піти проти уряду, якщо той оподаткує дрібні вилови. 3 кілограми – сьогодні найменша норма, за яку не беруть штрафу. Головний рибалка країни каже, якщо він раптом виловить більше 3 кілограмів, то готовий віддати по 10 гривень за кожен, аби його не вважали браконьєром. Є конституційне право громадян вільного доступу до водойм, використання природних ресурсів, і ніхто не вправі забирати в нас це право. Тому мова йде про те, що ті, хто можуть виловити риби більше, ніж 3 кілограми, потрібно дати їй можливість це робити в законний спосіб. Посадовці збираються обговорити питання оподаткування любительської риболовлі найближчими днями. Але втілення нововведення, кажуть, найближчими роками не чекайте. Станіслав Фещенко, Андрій Ветошкін, Спецкор 2+2. Таким на події був день, що минає. Зустрінемось завтра о 18:30. Щасти!